Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 27 грудня в неділю, а також послухаємо корисні поради для саду, городу і ваших затишних домівок. 27 грудня в більшості областей України без істотних опадів. Будьте обережні, скрізь уже ледиться. В західних областях і в Закарпатті в неділю мінус 3 вночі, 0,5 в день. Похмурий ранок, повільно перетече в ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. У північних областях мінус 4, 0. Погода буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть. У південних областях небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, вночі пройде сніг, мінус 3, плюс 3. У східних областях мінус 8 вночі, плюс 1 в день. Зранку і до самого вечора небо буде ясним, вночі можливий дрібний сніг, вранці він стихне. У центральних областях мінус 4, 0. Вдень ненадовго небо стане ясним, але ближче до вечора його знову окупують ранкові хмари. 27 грудня зранку і до самого вечора у Києві на небі не буде жодної хмаринки. Мінус 4, 0 протягом доби в столиці України. Електронна трудова – гарантія, що ваші дані не загубляться після зміни роботи, зокрема через ліквідацію підприємства. Щоб перевести трудову книжку в електронний вигляд, достатньо увійти на портал електронних послуг Пенсійного фонду та додати скановану копію оригіналу трудової. Після того, як її опрацюють фахівці Пенсійного фонду, ви зможете побачити всю історію трудових відносин та свій стаж. Маєте документи про стаж, який не зазначений у трудовій книжці? Додайте їх самостійно. І головне, якщо ви маєте електронну трудову, то після досягнення пенсійного віку пенсія вам буде призначена автоматично, без додаткових звернень та будь-яких зволікань. Користуйтесь сервісом «Електронна трудова». Ваш час належить вам. В Харкові 27 грудня протягом усього дня буде триматись хмарна погода без опадів. До 8 градусів морозу очікується вночі, в день мінус 2. Вітер південно-східний слабкий. В Харківській області в неділю хмарно з проясненнями. Мінус 8, мінус 3. Наші пращури помітили. Якщо взимку повітря стає прозорішим, значить слід чекати на похолодання. За лунним календарем непоганий день для роботи, навчання і ділових контактів. Не кидайте раніше розпочаті справи. День підходить для вирішення фінансових питань, придбань. Чудовий час для усвідомлення і аналізу минулого, отримання нової інформації, підвищення рівня освіти. В цей день ідуть процеси омолодження організму. Буде добре і дуже своєчасно, якщо ви приділите собі увагу. Ну а щодо корисних порад для сада, города в неділю 27 грудня. Вдалий підбір декоративних чагарників для зимового саду допоможе додати фарб навіть в цю пору року. Дерен – хороший вибір для будь-якої дачі, оскільки невибагливий. Лещина – звичайна кручена, виключно ефектна. Пираканта – густо усипана червоними або жовтими ягодами. Шипшина – особливо гарні види з твердими плодами, вони прикрашають сад всю зиму. Барбарис – ягоди нерідко зберігаються до наступного цвітіння. К середині зими, коли плодові дерева, ягідні чагарники знаходяться в спокої, саме час зайнятися квітковими культурами. Наприклад, провести ревізію квіткового насіння і перевірити їх на схожість, з тим, щоб не упустити оптимальні сроки посіву. Якщо виявиться, що насіння не зійде через 10 днів або відсоток схожості насіння не досягне навіть 50%, їх треба замінити новими. Не забувайте переглядати луковиці і бульби, які перебувають на зберіганні. У будинку в цей час можна консервувати корнеплоди, спекти щось смачненьке. Катастрофічний день для будь-яких нових справ, не підходить для роботи по дому. Краще відкласти всю роботу до більш сприятливого періоду. Погода на Сімоні бажає добрих прогнозів, здоров'я і злагоди в сім'ях.